Привіт всім, з вами Чоткий Паца. Що ж, давайте подивимось, що робить та депутата. В ході слідства зібрані і інші докази, які повністю та об'єктивно підтверджують вину народного депутата. Як завжди, наші депутати вкрали грошей і, типа, хочуть вилізти чистенькими, тобто, як кажуть, сухими із води. Зараз ми з вами подивимось і розберемо, що вони придумали цього разу. Мінімум 100 тисяч гривень нести треба, мінімум, для отримання ліцензії. Тобто ви тільки вслухайтесь, як мінімум 100 тисяч. Він говорить, що для начала, щоб, ну, типа, я щось замутив для тебе, і намаж мені охуєнно лапу маслом, і тоді я, типа, ну, що-то почну, типа, двіжувати, ви розумієте? Ну, що, типа, на 100 тисяч гривень можна було подіти всіх моїх пациків з города Ровно в піздаті костюми. Я допомогу покриє. Я тебе прикрию, навіть якщо ти почнеш видобуток, але паралельно будеш робити документи. А так, ви тільки послухайте, тільки тип намазав лапу, Масійчук зразу починає: чувак, я тебе прикрию, навіть якщо ти ще там, типу, не начав, типу, що-то робити, чи, або вже начав що-то робити, я тебе вже прикрию, типу, розслабся, то все заєбі. Це ж він, короче, з радикальної партії, ви, короче, ви купаєте, це чувак з тої партії, де, типу, головний партії. Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, мабе гроші. Помагайте партії, партія помагатиме вам. Цей гон каже: чувак, команда йде на вибори, типу, дай, типу, денег, типу, і все, типу, ну, все буде на межі, короче, прикиньте. Запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі 10-15 тисяч доларів. Якщо ти хочеш уладити вопрос по комерційному питанню, це, ну, типу, від десятки до 15 зелені. От, ну, як ви думаєте, кожен день так, типу, ну, то де у нас ті гроші появляться, ви мені скажіть? Я сказав, що зроблю. Опа, тип навіть в руках бабки каже: все, чувак, все заєбісь, нахуй, ти з нами, ти в долі, типу, все, типу. Невідкладно, зараз. Бідний Ляшко стоїть, думає: блядь, за що мені це, господи, за що? Я ж хуй засав, що зрячий, що, блядь. 262, постанова... Що їй ожидалось, 262, за то, щоб, ну... Типа посадить. Ну, от, в принципі, ну. Дорожка дальня, казенний дом. Ну, думаю, п'ятнашкою вона по-любому йому світить. Може, навіть і більше, звісно. Хоча мені кажеться, просидить якусь, ну, п'ятерочку десь, сука, і вийде, в принципі. Ну. Може, навіть не п'ятерочку, а якусь нещасну двоєчку, трьошку просидить і замаже це все діло. А все інше будете розповідати з екранів телебачення. Дякую, шановні колеги. Як же ж, ахуєнно, була в мене жизнь, кіта, ну. Емоції хороші, поспоминай так. Добігався. Доігрався. З вами був Чоткий Паца. На все добре і до зустрічі.